спостата і дають нам можливість з вами розвиватися, змагатися, досягати спортивних вершин. Дякуємо, близькі України. І хочу побажати кожному з вас успіху і здоров'я. І щоб стяг України піднімався, і наш гімн України лунав на міжнародних змаганнях, а ви стояли на п'єдесталі. Славімо Богу, славімо Збройні Сили України, слава героям!